Правоохоронці області встановлюють обставини загибелі чоловіка, якого в суботу знайшли мертвим на автодорозі поблизу села Гранівка. Про страшну знахідку до поліції повідомив 39-річний костопільчанин близько 10-ї вечора. На місце прибули правоохоронці. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що чоловік вже лежав на проїзній частині автодороги Київ-Чоп унаслідок раніше скоєного на нього наїзду іншим транспортним засобом. Поліцейські з'ясували, що це може бути автомобіль марки «Сан-Йонг» кольору «Металік». Правоохоронці за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо скоєного кримінального правопорушення, повідомляти до поліції на гарячу лінію 102. Того ж дня під колесами загинув 66-річний житель Львівщини. Трагедія трапилась на автодорозі Городище-Рівне-Староконстянтинів поблизу села Антонівка. Як повідомили в головному управлінні поліції області, за цим фактом також відкрите кримінальне провадження. Слідчі на місці події з'ясували, що 52-річний житель Володимирецького району, водій автомобіля Volkswagen Passat B6, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на 66-річного жителя Яворівського району Львівської області, який переходив дорогу по пішохідному переходу. Унаслідок ДТП чоловік із отриманих травм загинув на місці події. За попередньою інформацією, чоловік приїхав на Березнівщину до родичів маршруткою, дістався до Рівного до села Антонівка та збирався пересісти на інший транспортний засіб у напрямку Березнево.